не скористався можливістю. На це після матчу нарікав 22-й номер хмельницького Поділля Олександр Музичук. Мовляв, мав всі шанси заробити для команди гол, та не вийшло. Не вдалося поцілити в чернівецькі ворота жодному з хмельницьких футболістів. Перший тайм, я вважаю, що ми провалили і грали безобразно, мало контролювали м'яч по сравнению з Тернополем. Ну, в другому таймі більш-менш вже почали хоча б грати через пас, середина почала держати м'яч, з'явилися гострі моменти. Я не реалізував, я вважаю, що це 100% момент. Дуже недовольний, то, що я не забив і команда не виграла. Перед нами стояла тільки ціль, тільки побіда, і нічия якби нас не влаштовувала, тим більше вдома. Незадоволений матчем залишився і виконуючий обов'язки головного тренера хмельницького Поділля Віталій Костишин. Та його результат називає закономірним, каже, команді й досі не вистачає фізичних кондицій. Важко було. І моя ігра не сподобалася, як моя команда грала. Більше м'яч був вверху, чим внизу, більше було боротьби, чим футболу. Але, може, це важність очків і не програти домашню гру. Хлопці нервували. У чернівецькій Буковині суперника, кажуть, вивчали заздалегідь. Та це на результат не вплинуло. Ми знали сильні сторони команди, в принципі. Ми до ігри готувалися. По великому рахунку, ми готові були до цієї гри з командою Поділля. В обороні справились. Виділяю 22-й номер, хороший виконавець. Десь і в цьому плані ми знали, ми акцентували увагу. Швидкий, атакуючий півзахисник. Так що в цілому десь ігрою, повторяю, зараз ми свої задоволені, але результати хотіли краще. Після 6-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу, як і до нього, Буковина залишається на 8-й, а Поділля – на 7-й позиції в своїй групі. Наступний матч у хмельничан запланований з волочиським агробізнесом. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.